Привіт, Катя. Привіт, Я дуже радий тебе бачити. Так, я теж. Взаємно. Я дуже радий, що я можу познайомити моїх кладачів мого каналу з такою цікавою людиною, як ти. Так, мені теж дуже цікаво. Твоя пропозиція була цікавим форматом і цікавим досвідом, так що я сподіваюся, буде цікаво. Дуже дякую, що ти взагалі погодилася на такі короткі інтерв'ю. Але, Катя, ти працюєш вчителькою різних мов, так? Викладаєш англійську, українську і російську, правильно? Угу, так, зараз більше української, тому що, на жаль, але на щастя для самопопуляризації української мови, це дуже хороший час, і дуже багато різних людей з різних країн починають цікавитися українською мовою. І що мені дуже подобається, і приємно, звісно, що люди, які іноземці, які вивчали російську мову, переходять на вивчення української мови. Чи можеш це повторити, що ці, які раніше вивчали російську, зараз займаються українською? Так, починають цікавитись і кажуть, що у мене є базовий рівень російської мови, але їм цікаво вивчати щось із української. Оце дуже-дуже цікаво. У такому разі, це через війну, так? Це попит, чи популярність української, вивчення української мови для іноземців зростає, так? Чи збільшується? Так, особливо багато людей, які хочуть вивчати мову саме з Америки, тому що, наскільки я чула від своїх учнів, Україна там достатньо популярна, нашого президента теж знають, тому їм цікаво вивчити щось з української мови, щоб можна було б комунікувати з українцями. О, дуже цікаво. І, власне, з'явилися у тебе нові учні, так? Чи нові студенти української мови. Дуже цікаво. Я радий це чути. Катя, ми почали, я сьогодні перевірив, наш перший урок відбувся 1 лютого 2020 року, понад 2 роки тому. Я був дуже здивований, час летить просто. І, ми почали зустрічатися на уроки 2 роки тому на сайті iTalki. Мені було так приємно з тобою займатися українською, і ти досі мені допомагаєш. Я просто хотів тебе запитати про цей досвід, чому ти вирішила взагалі викладати українську мову? Взагалі, за професією і у своєму дипломі я не вчитель української мови. Я вчитель англійської, але коли я вирішила зареєструватися на цьому сайті, я подумала, чому не українська, якщо я нею говорю, і я добре здала екзамен, і, в принципі, це те, що я дуже люблю, чому не ділитися тими знаннями, які я маю. І, до речі, першим учнем був той. Насправді, я не знав. І на той момент я була в Польщі, і я пам'ятаю, що ти забронював зі мною урок, і я так хвилювалась, тому що я взагалі не знала, як побудувати цей урок з української мови, і не було ні хороших підручників, нічого. Але мені здається, що пройшло все дуже добре. О, так, пройшло дуже добре, і, власне, сьогодні я хотів сказати про те, що я просто обожнюю уроки з тобою з різних причин. Головна, чи ти чудова людина, так, дуже цікава людина. Мені дуже приємно з тобою спілкуватися. І по-друге, ми, власне, працювали з дуже якісними, дуже цікавими матеріалами на твоїх уроках. Ти мені надіслала, так, дуже цікаві статті з дуже хороших публікацій. Ми читали статті на уроках, мені здається, з The Ukrainer, я не знаю, чи так називається ця публікація. Ці статті
Ну, ми просто в мене була нагода ознайомитися з різними аспектами української культури, мови. Це було дуже приємно. І ти також познайомила мене з поезією українською мовою. І я просто був у захваті, так, обговорюючись з тобою на уроках вірші. Ну, бо це викладало так, що я не пам'ятаю, може, для домашнього завдання мені треба було читати якийсь вірш, і на уроці ми обговорювали це. Я міг тобі задавати тобі питання про значення нових слів, і ми також поміркували, я думаю, на значенням даного вірша. Звідки така ідея, так, що на уроках займатися поезією, і це для носіїв мови, так? Це... Угу. Так. Зазвичай це складно, тобто це не для початківців, для рівня А2, в принципі, люди вже можуть спробувати щось читати. І саме через вірші дуже добре проглядається культура. Наприклад, якщо це старіші вірші, це дає зрозуміти, якою була Україна раніше, як жили люди. От. І, в принципі, що до цих пір є в наших генах. От. А щодо сучасної літератури, теж можна побачити, як живе молодь, чим вона цікавиться. От. І цікаво спостерігати, як навіть змінюється поезія. Різні рифми саме з минулого до сучасних днів. І... Угу. О, вибач, що я тебе перебив, але це було, ну, дуже цікаво, ну, одна з переваг, так, цього, що ми займалися і класичною поезією, так, і також сучасною. І це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, що після наших уроках я записував собі у блокнот ці вірші, так, і так у лісі міркував над цими віршами. Це було дуже цікаво. І так, я дуже тішилася, що тобі сподобалось, що саме поезія тобі сподобалась. Я не очікувала. Але в таким чином я краще відчував цей зв'язок, так, з Україною, з українською історією, культурою. Це було дуже приємно. Це, власне, ми почали займатися, так, українською під час пандемії, так, те, що в мене з'явилося це захоплення, так, і це цікавість, це було дуже приємно під час пандемії, так що. Те також, мені треба сказати про те, що ти мене переконала, ти мене переконала до перекладу можливо, не українських серіалів, але серіалів озвучені українською мовою. Бо завдяки тобі я почав дивитися серіали чи мультики, наприклад, «Футурама», як це звучить українською. Футурама, і також аніме, так, Наруто, я почав дивитися, але мені було так приємно привчатися до розуміння, так, через переклад серіалів чи мультиків. Це дуже, ну, якщо йдеться про розуміння, це мені дуже допомогло і досі допомагає. Катя, я також хотів сказати про те, що мені дуже сподобалося те, і я дуже ціную те, що на уроках з тобою, якщо я зустрічав якісь невідомі слова чи фрази, поняття, замість переходити на англійську, ти завжди мене пояснювала українською. Я пам'ятаю, що на певному уроці ти сказала, я не пам'ятаю, про що ми говорили, ти сказала про привіт, так? І
я здивувався, що це такий привід. І замість прямо мені сказати англійською, привід is a ghost, щось таке. Привид. Привід, так? Привід. Привид. Дякую. А привід, замість сказати, що привід – це ghost, те мені пояснили, що це, я не знаю, може, ну, дух померлого, щось таке. Те, те це описала, чи описувала, і мені було... Я думаю, що це дуже дієвий, дуже корисний спосіб, щоб, ну, звикнути до нових слів. Зазвичай це метод, який не дуже люблять учні, тому я приємно здивувалася, що ти був готовий слухати мої пояснення і вгадувати, що це таке. Тому що зазвичай учні кажуть, або вони не розуміють, або вони не хочуть слухати, або просять просто переклад. Окей. Але я, для мене, власне, коли ми переходимо на інших уроках, не з тобою, але коли вчитель переходить. Дякую. Коли вчитель переходить на англійську, мені дуже складно, бо я починаю думати англійською, так, і мені хочеться продовжити розмовляти англійською, і це мені дуже заважає. І в мене також, в мене були такі уроки, коли вчитель просто хотів, мені здавалося, що вчитель хотів практикувати англійську на уроках української чи польської. Теж непогана нагода. Ну так. Катя, окрім, окрім Сполучених Штатів, звідки твої учні і чому вони вивчають українську мову? А ще є учень з Канади. Він має корені з Бразилії. От, і його причина вивчення української мови – це те, що він би хотів допомагати біженцям. Я не знаю, можливо, у них є спеціальна програма, яка чи надає роботу, чи це як волонтерський захід, я не знаю. Але він хотів саме з цієї причини, щоб допомагати біженцям. Ось, і ще була одна жінка, яка теж хотіла допомагати в консульстві, здається, але вона з Бельгії. Це була перша учениця з Бельгії, яка зацікавилась українською мовою. В принципі, Європа не сильно цікавиться українською мовою. І ще яка незвична країна – це Японія. У Японії також. Дуже цікаво. Так, навіть було дві дівчини. Одна американка, але яка живе в Японії, але її заняття було більше як гуманітарна допомога Україні. Вона каже, я би хотіла щось вивчити, але ці гроші нехай підуть на Україну. Точніше, підуть в Україну як допомога. І одна японка, яка до сих пір вивчає, її дійсно цікаво. Тому це дуже приємно, що навіть з таких далеких країн. Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Це, напевно, те, що я маю нагоду поспілкуватися і зустрітися з людьми з різних куточків світу. Тому що коли я викладаю англійську, зазвичай це люди з України або люди, які можуть говорити російською, але не закордонно. І це дуже цікаво, тому що всі люди такі незвичні, і в кожного своя цікава ціль для вивчення мови. Ось. Тому я вважаю, що це найбільший плюс. Ну, дуже приємно це чути. Ну, можливо, останнє питання з цікавості, чи в тебе якісь поради для тих, які хочуть почати якусь приходу з українською мовою? Так, пригода – це точно. А в першу чергу це говорити і не боятися говорити. З самого початку вже намагатися говорити хоча б якісь фрази прості, такі як «Привіт», «Як справи», ось «Як тебе звати?» Тобто не боятися, бо є люди, які
все відтягую цей момент говоріння, і потім стає дуже важко, тому що назбирується цей страх зробити помилку. От, а коли починаєш зразу, роблячи помилки, потім не так страшно. От, і, звісно, шукати людей, які зможуть з тобою говорити, тобто такі як носії мови, шукати друзів. Це дуже хороший метод. Робити мову активною, не пасивною. Катя, дуже тобі дякую за допомогу так у вивченні української мови. Я вже чекаю наступних уроків з тобою. Дякую за поради і за те, що ми могли сьогодні розмовляти про, про українську мову. Так, дякую тобі. Мені було дуже приємно отримати це запрошення і поспілкувати ще трішки більше про українську мову. І сподіваюся, що її поширення буде ще швидшим. Дуже хочеться це вірити. Дуже дякую, Катя. Бувай і до зустрічі. Це бувай.